Доброго ранку, Славутич! Доброго ранку, ліцейська родина! З новим навчальним роком! Хай новий навчальний рік буде багатий на знання, на перемоги, на цікаві зустрічі, на нові творчі звершення. Радий бачити вас саме от так, всіх разом, не кожного окремо, а всіх разом на цій площі, в нашому ліцеї, в нашому класному, розумному, інтелектуальному, як сьогодні з'ясувалось, дуже креативному ліцеї, бо перший дзвоник вже прозвучав, я взагалі не знаю, що далі робити, йти, мабуть, на заняття треба. Всім успіху, всім класного настрою, всім отримання яскравих емоцій і великих знань, бо офлайн продемонстрував нам, що це набагато важливіше, ніж праця в онлайні. Навіть результати ЗНО цього року для всієї України показали, що в онлайні працювати дуже важко. Я вам бажаю цього офлайну, ми все для цього зробили. Навчайтесь, отримуйте знання, отримайте цю експертизу життя і крокуйте вперед. Розвивайтесь і хай все буде добре. Хай щастить! З новим навчальним роком, ліцей! Вітаю!